Чеш, вітаючи на каналі «Придатні речі». В дійшовчому фільміку покажуть дуже придатне укрите функції месенджера, з яких мало хто користа. Наприклад, таке, як вислати комусь своїм локалізації, як бути невідочним під час ужиткування месенджера, або як отзискати усунєнте відомощі з месенджера, або, наприклад, як створити тайним конверсації, щоб звеншити пожум приватності під час ужиткування месенджера. Те і інші функції в тим фільміку. Якщо ще не субскрибуєш цей канал, то засубскрибуй. А ми почнемо. І перша функція – то тайна конверсація. Якщо висилати своєму знайомому відомості з даними особовими, з якимись іншими поважними даними, і хочете запевнити безпеченство тих даних, то варто скористатися функцією тайна конверсації. При вжитті функції тайна конверсації всі ваші відомості і розмови будуть хоронені при вжитті певного шифрування, і то зменшить безпеченство ваших даних. В тим цілу входимо до месенджера, вибираємо особи, з якими хочемо створити тайном конверсації, далі клікаємо в правим гурним рогу і тут шукаємо закладки «Пшеть до тайної конверсації». Приходимо до тайної конверсації і тут є написано, що відомості і розмови самхронені при вжитті певного шифрування і то зменшить безпеченство ваших даних, якщо висилати до знайомого якісь відомості з, наприклад, даними особовими, номер ПЕСЕЛЬ, номер конта банкового, люб цоколик іннего. Ще можна влончити зникаюнце відомості. Джава то так, що відомість зникне, наприклад, за 5 секунд. Зараз покажу, як то влончити. В тайній конверсації клікаємо в правим гурним рогу і тут вибираємо зникаюнце відомості. Вибираємо час, за який відомість зникне. І зараз виглядає то так, що, наприклад, пишемо щось до знайомого. І за 5 секунд та відомість зникне у вас і у вашого знайомого. І в такий спосіб нікти якби опції не буде могли достатньо до ваших відомостей, опроч вас, і вашого знайомого. Якщо умовили ще з кимось споткатися в якомусь місці, але ваш знайомий не може вас знайти, втеді за допомогою месенджера можете вислати йому свою локалізацію на мапі. Я зараз покажу вам, як ви можете це зробити. Входимо до месенджера, вибираємо особи, з яких хочемо ще споткатися. Далі клікаємо тут в левим дольним рогу і вибираємо локалізацію. Зараз, якщо робите то по раз перший, то аплікація попроще вас на доступ до вашої локалізації. Позволяємо аплікації месенджера на доступ до вашої локалізації. І далі клікаємо на небесний притиск, щоб якби зачати удостępнити актуальну локалізацію в чонку 60 хвилин вашому знайомому. Наступна функція буде придатна, якщо хочете бути невідочним під час ужиткування месенджера. Якщо хочете укрити статус своєї активності під час ужиткування месенджера. Входимо до месенджер, далі клікаємо тут в левим гурним рогу і клікаємо на уставлення. І то є статус активності. Приходимо тут, інформуй о своїй активності і виланчаємо. Можна вилончити на 1 годину, на 8 годин, люби уставити свій час. І в такий спосіб можемо укрити статус своєї активності. Якщо потребуєте знайти конкретну відомість цієї конверсації, то клікаємо на конверсацію, далі клікаємо в правим гурним рогу, і тут шукаємо закладки «Шукає конверсації». Зараз мусимо вписати слово, яке є в цій конкретній відомості. Наприклад, вписуємо «Придатне», клікаємо «Шукай», і удалося знайти конкретну відомість в цілій конверсації, то є та відомість. Якщо хочете бачити, хто до вас написав, не підходить до телефону, в тим цілу можна уставити спеціальний дзвінок для конкретної особи. Входимо до аплікації Messenger, клікаємо на конкретну особу, знову клікаємо в правим гурним рогу, і тут є дзвінок повідомлень. Клікаємо дзвінок повідомлень, клікаємо тут, і то можемо вибрати якийсь конкретний дзвінок для конкретної особи. І втеді можна бачити, не підходить до телефону, а бачити одразу, хто до вас написав.
В месенджері є функція цовкні висилання. Це значить, якщо вислали ще відомощ, а пізніше помислили, що вже не варто було висилати ті відомощі, то можна клікнути на том відомощ. І якщо відбірця ще її не відчитав, то можна цовкнути висилання. Клікаємо «Усунь» і тут клікаємо «Цовкні висилання». І в такий спосіб можемо цовкнути висилання, і особа, до якої вислали ще том відомощ, той відомощ не побачить, якщо ще не відчитала той відомощ. Щоб відзискати любі читати усунені відомості з месенджера, входимо до месенджера, далі клікаємо в левому горному рогу, далі тут клікаємо «Уставлення», з'їжджаємо на сам ду, і тут буде «Уставлення конта». Приходимо до «Уставлення конта», тут з'їжджаємо на сам ду, власне не на сам ду, а шукаємо закладки «Побирання твоїх інформацій». Приходимо тут. Тут мусимо вибрати, яку інформацію хочемо побрати. Нехай зостанемо всі. І з'їжджаємо на сам дул. Тут мусимо вибрати закрес дат, всі мої дані. Формат зоставляємо такий самий. Якось мультимедіа найліпше вибрати висока. І зараз мусимо клікнути «Утвориш плік». Клікаємо «Утвориш плік». І мусимо зачекати 2 години, допоки Facebook приготує для нас такий плік, і пізніше його треба буде побрати. Коли плік з відомощами буде готовий, то достанемо мейла від Facebook, що плік з твоїми інформаціями з Facebook є готовим. Втоді мусимо його побрати. В тим цілу входимо до месенджера, далі клікаємо в левому горному рогу, далі клікаємо на «Уставлення», тут з'їжджаємо трошечки ніже, і клікаємо «Уставлення конта». Далі шукаємо закладки «Побирання твоїх інформацій». І зараз мусимо клікнути «Достępne копії». Клікаємо. І то є той плік, який можна побрати. У мене тут притиск «Побіж поновні», у вас буде притиск «Побіж». Клікаючи на той притиск. Тут Facebook може вас попросити о тим, щоб ви подали ще своє гасло до Facebook в цілях безпеченства. І плік зостане побраним. Зараз, щоб знайти, розпакувати плік з нашими відомощами, мусимо мати на телефоні менеджер пліку. Зараз покажу вам, де його знайти. Входимо до склепу Play. В вишукуварці вписуємо пліки. Чи так. І то є добрий менеджер пліку, щоб знайти і розпакувати наш плік з Фейсбука. Клікаємо там. Очевидно, можете скористати з довольного іншого менеджера пліку, який маєте, може, вже заінсталований на телефоні. Він клікаємо «Заінсталуй». Потім, як аплікація заінсталюється, клікаємо «Отвуж». Далі клікаємо «Next». Знову клікаємо «Next». І мусимо дозволити аплікації на доступ до джинк, мультимедіа і пліку на ужинзені. Клікаємо «Зезвол». І зараз мусимо знайти наш плік. Наш плік буде знайдуватися в фолдері Downloads. Входимо тут. І то є той плік з Facebook. Отвіраємо його. Отвіраємо його за допомогою того менеджера пліку. І зараз мусимо його розпаковувати. Тут у гори клікаємо на той притиск, щоб його розпаковувати. Розпакуємо його в той сам фолдер. Клікаємо «Extract here». Окей. Зараз вертаємо. І той вже розпакований наш плік. Тут мусимо знайти «Messages». Той фолдер. Входимо тут. Далі клікаємо «Inbox». І тут буде всі ваші конверсації. Буде написане ім'я, назвисько. І щоб якби відчитати відомощі, то просто клікайте на фолдер з ім'ям і назвиськом. Далі клікайте на плік. І, наприклад, вибираємо за допомогою приглядарки Chrome. Клікаємо. І тут і бендом ваші відомощі з тим особом. Забачили ще придатні функції месенджера? Напишіть в коментарях, о яких функціях вже бачили ще, а які допіро забачили ще в тим фільміку. Якщо фільмик оказався придатний, якось чи помогло, застав лапки в гури, засубскрибуй канал і дякую за оглядання. Хей!